відкритому. У студії з вами Вікторія Вахрушина. Далі про головні події на цю годину. Вони для стареньких – янголи-охоронці. Волонтери Дніпра евакуювали з гарячих точок понад 1000 маломобільних українців. Не скосив бур'ян – плати штраф. У Дніпрі інспектори з благоустрою шукають тих, хто не дбає про підопічну територію і не викорчовує зарості. Розписний бойовий трофей. Військові Дніпропетровщини знайшли столітню розмальовану скриню. І про це та інше більш детально. Декілька тривог та обстріли. Так пройшла ніч на Дніпропетровщині. Ворог вдарив по двох районах – Нікопольському та Криворізькому. На житлові квартали Нікополя прилетіло 60 снарядів. Обстрілювали рашисти з градів. За попередньою інформацією, люди не постраждали. Однак потрощило будинки. Одну селю знищено, ще майже півсотні із 30 господарських споруд пошкоджено. Внаслідок обстрілу понівечено будівлі трьох місцевих підприємств. Зачепило техніку та понад сотню сонячних панелей. У Нікополі перебито дві лінії електропередач. Без світла залишились більш ніж 3000 жителів. На місці працюють електрики. Також вночі ворог вдарив по Криворізькому району. Поранена 44-річна жінка. Агресор поцілив по Карпівській та Широківській громадах. Внаслідок обстрілу у Широківській громаді поранена жінка 44 років. Лікарі надали їй медичну допомогу. Зараз вона лікується вдома. Загорілася господарча споруда, рятувальники вогонь загасили. Також через обстріли був пошкоджений один приватний будинок. А на місці вчорашнього обстрілу Криворізького району, де загинула літня жінка, працює Дніпропетровська обласна прокуратура. Нагадаємо, надвечір середи російська армія вгатила з РСЗВ касетними боєприпасами по Великій Костромці та Мар'їнському. Внаслідок ворожої атаки у Великій Костромці загинула 70-річна жінка. За фактом обстрілу поліція відкрила кримінальне провадження. Обіцяв відмазати від служби за кругленьку суму. У Дніпрі затримали співробітника військкомату на хабарі. Про це повідомили у прес-службі Дніпропетровської спеціалізованої прокуратури. Посадовець оцінив свої послуги у 130 тисяч гривень. Злочинні ж дії прикривав вказівками згори, нібито гроші на ремонт. Здирника заскочили на гарячому, йому загрожує в'язниця. Зараз готують клопотання до суду про обрання затриманому запобіжного заходу. 5 років тюрми – це вирок суду черговому фанату російського міру. Інтернет-агітатора, який писав негативні статті про українську владу та ЗСУ, викрили співробітники СБУ. Слідство з'ясувало, чолов'яга у соцмережах підтримував окупантів та казав про те, що немає сенсу чинити опір агресорам. Недоблогер навіть мав кількатисячну аудиторію. Під час обшуку у його будинку знайшли гранати та набої. Наразі суд визнав антиукраїнського агітатора винним у скоєнні злочинів. Покарання – 5 років позбавлення волі та конфіскація майна. Та шанувальник свободітеля виявився не таким же й патріотом РФ і почав активно співпрацювати зі слідством та зливати собі подібних щурів. Тож тепер має шанс спокутувати провину. Випробувальний термін – у 2 роки. Зустріти як рідних та доправити в безпечне місце. Щовечора на залізничному вокзалі Дніпра волонтери зустрічають стареньких та людей з інвалідністю, які тікають з палаючих регіонів. Найчастіше їх привозить евакуаційний потяг Покровськ-Львів. Спочатку всіх розміщують в тимчасових притулках, а потім волонтери намагаються знайти для нужденних довгострокову домівку подалі від бойових дій. Наш наступний сюжет – про українців, на чию старість випала війна. Про тих, хто на милицях і у візочках, рятуючись від ворожих обстрілів, годинами страждає в залізничних вагонах. Пан Володимир починав з робочих, мав цікаве життя та виростив 2 донечок. Мешкав у Краматорську, мав квартиру та машину. 4 роки тому зламав ногу. Кістки чоловіка не змогли правильно зростись. З тих пір Володимир не ходить. Війну зустрів поруч із рідними. Коли ситуація в місті загострилась, молодша донька евакуювала батька до Дніпра. Сама залишилась під ворожими обстрілами в Краматорську. Я там в квартирі, мені якось було нормально. А за дочку переживала, наш такий, у мене торговий работник уходить, у неї магазинчик на ринку. А його стріляють, я думаю, вдруг в неї попадеться. Переживав, звісно. Тільки мені хочеться вилечитися. Тільки у мене і машина є, все є. А водити не можу, тому що нога одна не діє. Може, мене вилічать. А у 87-річної Ганни більше немає про кого турбуватися. Її близьких рашисти безжалісно переїхали танками. 3 дітей погибло.
муж погиб, вся рідня погибла. І я одна залишилася, моя дитка. Одна, нема мені куди ні їхати, ні йти. І мене оце сусіди оформили сюди, одиноко. Нема, хата, лежу, бо, блядь, я перелякана, діточка моя. Мене страх бере, як оце їде танка там чи що-небудь. Такі, як Ганна та Володимир, кілька тижнів переводять дух у Дніпрі в центри для людей з інвалідністю та похилого віку. Його створили з початку Великої війни. Уже пройшло у нас 1137 чоловік на сьогоднішній день, і ми оказуємо допомогу як соціальну, так і на сьогодні вже реабілітаційну. Ми людей приймаємо, проводимо гігієнічні обробітки, якщо це необхідно, розміщаємо їх. У центрі «Океан добра» всі люди транзитом. Тих, кого не забирають родичі, волонтери евакуюють подалі від гарячих регіонів. Трапляється й таке, що одразу з евакуаційного потягу лежачих переміщують на інший. Усіх стареньких та немічних транспортують спецпоїздами. Сьогодні евакуюємо 30 людей, 14 ми зняли з потяга евакуаційного Покровськ-Львів. Вони зараз знаходяться тут на платформі, і ще 16 ми привезли з центру тимчасового прихистку. І з цих людей, якщо я не помиляюсь, 13 лежачих і 17 на візочках або на ходунках. Серед тих, хто на візочку, і пані Галина. Родичі жінки мешкають по всьому світу. От тільки в Україні вона залишилася одна. Ой, дуже страшно, дуже страшно. Я жила одна, у мене був соцработник, вона ко мені ходила, вона мене кормила, вона мені все робила. Я їй дуже благодарна за все, я всім благодарна за все. Так не хочеться уїжджати. Переважно стареньких та маломобільних евакуюють волонтери «Восток-СОС». Своїх пасажирів обов'язково супроводжують. Уже втретє співпрацюють з волонтерами «Восток-СОС» і «Лікарі без кордонів». Цього разу іноземні добродії відповідальні за безпечний трансфер. У вагоні потягу за потреби годують та переодягають людей. Крістофер – один з волонтерів. Він більше 20 років евакуює людей з гарячих точок по всьому світу. Ми евакуювали 1100 людей зі Сходу, Краматорську, Бахмуту, Покровська, до Києва, Львова, Тернополя. Також ми маємо машини швидкої допомоги. Ще раніше ми евакуювали 400 людей машинами швидкої. Цей спецпотяг вирушить до Києва, де всіх стареньких заберуть до будинку для літніх людей. Там вони вже будуть обживатися. А поки тут на вокзалі ніби й немає тих годин очікування, вимушені мандрівники підтримують один одного та дякують своїм рятівникам. А пероном лунає пісня «Наша, українська» з натяком для рашистів. Ти ж мене підмалула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого з ума з розуму звела. За декілька хвилин потяг рушить до столиці, а завтра прибуде новий. А це нові врятовані життя. Анастасія Вільхова, Віталій Правдюк, Open News, телеканал «Відкритий». Понад мільйон злотих із чотирьох необхідних вже зібрали поляки на безпілотники для ЗСУ. Польща планує придбати комплекс 20 дронів «Камікадзе Вармейт» і наземну станцію управління до них. Польська «Вармейт» – одна з найкращих у світі систем знищення танків, командних пунктів і складів боєприпасів противника. Вони можуть знаходити і ліквідовувати ворожі цілі у глибокому тилу. Радіус дії – 10 кілометрів. Нагадаємо, ініціативу запустили двоє волонтерів з Кракова та Білостока. Гроші накопичують на платформі «Помагам.пл». Всі організаційні питання візьме на себе виробник дронів. Польська фірма подбає про контракти, транспортування та передачу обладнання представникам українських військових. За три тижні назбирали майже 1 200 000 злотих. Задонатили практично 11 000 людей. Сума внесків – від 1 до 1500 злотих.
вже полетіли на передову. Українським захисникам передали чергову партію безпілотників. Їх придбали для військових у межах проєкту «Армія дронів». Про це повідомив міністр цифрової трансформації Михайло Федоров. Серед них один з найкращих дронів «FlyEye». Його дальність польоту – 160 кілометрів, радіус – 50, а максимальна швидкість – 120 кілометрів на годину. Це дозволяє розвідникам працювати глибоко в тилу ворога та отримувати важливу інформацію. ЗСУ також посилять дрони, мультикоптери «Метріс-300». Безпілотники мають потужні камери та тепловізори. Це дозволить нашим бійцям добре бачити ворожу техніку вдень і вночі. Загалом через платформу «Юнайтед-24» на армію дронів вже зібрали 755 мільйонів гривень. У Мінцифрі наголосили, до кінця літа координатори проєкту планують закрити перше завдання – закупку 200 дронів-розвідників. Нині тривають перемовини з українськими виробниками безпілотників. Наприклад, «Укрджет» – один з найбільших. Він проводить у повітрі майже 10 годин та може літати на 150 кілометрів від керувальної станції. «Скіф» має камеру, що працює офлайн, а «Скайтон» може літати до 20 годин. В Україні змінилась процедура отримання водійських прав. Про це повідомляють у МВС. Як і раніше, українці можуть обрати автошколу та пройти теорію. Свідоцтво про її проходження буде дійсним протягом року. Але внутрішнього іспиту в школі відтепер не буде. Для практичних занять можна обрати іншу автошколу, а не ту, де вивчали теорію. Отримати ж права можна в будь-якому сервісному центрі МВС після успішного складання там теоретичних і практичних іспитів. Засипають старі погреби та косять суху траву. У Кам'янському комунальники впорядковують прибудинкові території, а паралельно готуються до опалювального сезону. Чи встигають за графіком і де зараз проходять роботи – далі у матеріалі моїх колег. У дворах Кам'янського попід будинками активно позбавляються сухостою, а ще перекопують землю трактором. Цього разу територію впорядковують на вулиці Каштанів. Поблизу одного з будинків комунальники засипали вже зо три десятки ям. У такий спосіб прибирають земляні погреби місцевих, розповідають у профільному департаменті. Про це жителі попросили комунальників самі. На даний час близько тисячі тонн земляно-піщаної суміші засипано в викопані мешканцями погреба. Міська влада старається постійно підтримувати санітарний стан в місті, прибирання, покоси, ви ж бачите, прибирання сміття, засипання погрібів. Та поки з одними клопотами майже покінчено, час подумати і про інші. Зараз у місті активно готуються до нового опалювального сезону. Тож на засіданні штабу з питань житлово-комунального господарства усіх зібрав міський голова Кам'янського Андрій Білоусов. Наше завдання, щоб місто 100% було готове до початку опалювального сезону. Все йде згідно графіком, але я хотів сам особисто зустрітись для того, щоб проговорити цю ситуацію. Про ситуацію звітують фахівці. Кажуть, зараз обстежують котельні, роблять ремонт тепломереж, посилюють електромережі, готують до зими навчальні та медичні заклади, а ще будинки та дорожньо-транспортні підприємства. Ці підприємства на теперішній час придбали вже більш ніж 8 тисяч тонн піщано-сольової суміші. Вони продовжують цю роботу і до 1 жовтня вони в повному обсязі будуть підготовлені. Що стосується техніки, то вона готова на 100%. А ще додають у мерії цьогоріч, що б не робили, працюють швидше, ніж було за графіком у попередні роки. Бо знають, цей зимовий період для України буде найскладнішим за всю історію. Аліна Шевченко, Ярослав Засоба, Open News, телеканал «Відкритий». А у Дніпрі борються з бур'янами. Як власники підприємств та мешканці приватного сектору доглядають за прилеглою територією, перевіряє інспекція з благоустрою. За законом, вони мають там косити траву і викорчовувати амброзію. Днями інспектували на вулиці Космічні. Там поблизу автостоянки зафіксували справжнє поле бур'янів. Позбутися заростей трави власники мають за 3 дні. В іншому випадку – штраф. Припис отримали і власники МАФів на Мандриківській. На цій локації ми бачимо навіть амброзію, яка є дуже шкідливою для людей, які страдають алергією. Ось бачимо вже цвітіння. Тому виписали припис на усунення даного порушення. Якщо умови, які вказані в приписі, не будуть виконані,
то буде складений адміністративний протокол. По 152 статті, відповідно, сума штрафу колеблеться від 850 до 1700 гривень. З початку року інспекція з благоустрою видала майже 500 приписів та склала один адмінпротокол щодо несвоєчасного скошування трави на прилеглих територіях. Нагадуємо, що це стосується і підприємців, і жителів приватного сектору. Фізичним особам штраф від 340 до 1360 гривень. Українська без бар'єрів. Найстаріша громадська організація України «Січеславська просвіта» поновлює уроки Солов'їної. Вперше вона їх провела більш ніж 100 років тому. Востаннє українською там навчали ще на початку ХХ століття. Наразі курси поновили. Про мовний івент сьогодні в ефірі новин говоримо з головою «Січеславської просвіти» Сергієм Тютюнником. Вітаю вас. Добрий день. Тож розкажіть, будь ласка, нашим глядачам, що це за проєкт, розмовний клуб, курс української мови. Вони тривали взагалі у нас 4 роки вже. Цього року ми вирішили трохи відмінити формат. Це будуть, крім курсів української мови, ще розмовні клуби. Попит на українську мову дуже великий. І попит на вивчення української мови дуже великий. За час з 24 лютого Січеславська просвіта працювала як волонтерський центр. Ми приймали біженців, прийняли тисячі і тисячі родин. Багато з них питали, чи можна якось покращити свою українську мову. Бо бажання є, ми з вами чуємо українську мову навколо себе всюди. Як проходитиме курс? Це будуть тільки лекції чи ще й практика? Це обов'язково буде і теоретична частина, і будемо увагу приділяти практичній частині. Ми надамо можливість нашим відвідувачам більше розмовляти, будемо спонукати їх до розмов, до практики. Ми спільно будемо переглядати фільми, звісно, на українській мові, будемо їх обговорювати. Ми будемо запрошувати в якості гостей на свої курси членів Січеславської просвіти, наших друзів просвіти. Серед них це і філософи, і професори, історики, релігознавці, священники. Я думаю, це будуть такі цікаві розмовні зустрічі, де відвідувачі зможуть практикуватися. Розкажіть, будь ласка, хто може долучитися до вашого клубу і чи потрібні для цього якісь базові знання? Базові знання точно не потрібні. Ну, є вони, це і добре. Всі ми українці повинні на якомусь рівні знати українську мову. Нашій січеславській просвіті в цьому році 117 років. І свого часу це була еліта міста, еліта, кращі з кращих. Розповідаючи це, я хочу сказати, що вже давно настав час, коли естеблішмент дніпровський повинен звернути увагу на просвіту. Ми вирішили такий комбінований формат і навчання української мови, і спільне обговорення цікавих, важливих тем буде цікаво як для молоді, так і для старшого покоління. Як зареєструватися на ці курси і коли стартують перші уроки вже? Зареєструватись ви можете знайти в нашому телеграм-каналі «Січеславська просвіта» посилання на Google форму, там зареєструватись. На сторіночці Facebook «Січеславська просвіта» теж є повідомлення, анонс, і там можна зареєструватись. На сьогоднішній ранок я переглядав наші Google форми, і там зареєстрованих більше 60 людей. Наступного тижня почнемо збори груп для знайомства, для подальшої координації. Будемо так дізнаватися, які у людей очікування, які інтереси, будемо коригувати. Аби опанувати українську мову, скільки треба викласти з гаманця? Традиційно всі заходи в Січеславській просвіті для відвідувачів безкоштовні, традиційно. Тому я звернувся до деяких місцевих благодійників, до благодійних фондів, до персонально людей, яких потенційно вважають такими, хто може долучитись до підтримки нашої діяльності, з пропозицією підтримати власне цей проект. Ми хочемо зробити такі заохочувальні подарунки для відвідувачів. Ось ця книжка, вона була в цьому році видана січеславськими просвітянами. Це добірка віршів Юрія Дарагана. Наразі курсів української багато. У чому родзинка розмовного клубу Січеславської просвіти? Наша родзинка буде в тому, що з одного боку ми розвернемося в бік відвідувача, в бік слухача, дамо йому більше можливості розмовляти, дамо можливість розмовляти з тим, щоб знімався оцей мовний бар'єр, щоб людина більше спілкувалась, більш впевнено себе відчувала і
користувалися українською мовою в повсякденному житті. Перевага просвіти ще й в тому, що ми маємо дуже потужні зв'язки з інтелектуальними колами і в Дніпрі, і не тільки в Дніпрі. Дякую, що приділили нам час. Впевнена, учнівського дефіциту не матимете. Бажаю вам старанних слухачів. Дякую. Я нагадую, гостем нашої студії був голова найстарішої громадської організації України «Січеславська просвіта» Сергій Тютюнник. Говорили про відновлення оригінального курсу вивчення української мови. З-під обстрілів до музею. Військові Дніпропетровщини передали музейникам скриню, яку знайшли на східних кордонах області. Вона була в одному з покинутих будинків, де вони тримають оборону. Кажуть, цікава й сама хатинка, де був розписаний рундук. Це забудова початку 20-го століття з маленькими віконцями та декором навколо них. Власниця скрині Валентина Лях розповіла, вона зберігалася в родині понад 100 років. Ймовірніше за все, для її далеких родичок і була виготовлена. Щоправда, чиї ініціали Р та Е наразі невідомо. Історики говорять, скриня не унікальна, але рідкісна, бо люди залишають батьківщину і такі громіздкі речі до сучасних квартир не беруть. Скриню датують приблизно кінцем 19-го, початком 20-го століття, як і більшість подібних знахідок на території України. Здебільшого художники розмальовували їх рослинними орнаментами, хоча є й сюжети з тваринами. Власниця скрині передала її музею безкоштовно, хоча могла вирочити за неї від 3 до 15 тисяч гривень, кажуть фахівці. Зазначимо, незабаром у музеї спротиву Голодомору планується виставка. Там будуть два експонати – нинішня знахідка та попередня, яку відшукали в іншій частині області. Але до цього скриня побуває в руках спеціалістів, хоча про реставрацію зараз не йдеться. Раніше це малофункціональне призначення. Тут зберігався одяг, зберігалося полотно, можливо, якісь інші речі. Дівчата, коли дбали про свій посаг перед заміжжям, вони ткали полотно під керівництвом мами, бабусі чи спільно і накопичували в таких скринях. Такі скрині були у вжитку приблизно до 30-х років 20-го століття, доки колективізація, голодомор, взагалі дії більшовицького режиму не призвели до викорінення традиційної української культури. Продали за 22 тисячі зелених. Картину українського художника «Маріупольська покрова» продали на благодійному аукціоні. Про це повідомив у Твіттері організатор торгів. Максим Паленко, автор картини, намалював її ще в травні 2022 року і присвятив оборонцям Маріуполя. На полотні зобразив Діву Марію, під покровом якої стоять військові – захисники Азовсталі. Одяг Богородиці стилізований під заводське обладнання – цистерни, труби, металеві конструкції. А на тлі Діви Марії стоять корпуси заводу, на які летять ворожі ракети. Нагадаємо, організатор аукціону – автор мемо про святу Джавеліну, канадський репортер Крістіан Борес. Він виставив полотно на продаж 28 липня у своїх соцмережах. У коментарях під дописом можна було зробити ставку і позмагатися за картину. Її придбали за 22 тисячі доларів. Всі виручені кошти підуть на закупівлю дронів для України. Отримати візу або випити келих вина. Бар у грузинському Тбілісі запровадив перепустки для росіян. Дедайна бар тепер пускатиме лише тих росіян, які пройдуть опитування на сайті закладу. Громадяни країни-агресорки мають підтвердити, що засуджують напад Росії на Україну. А ще повинні погодитися з тим, що Крим – це Україна, Путін – диктатор, а Абхазія та Осетія – окуповані РФ. Від російських відвідувачів також вимагають звертатися до персоналу грузинською чи англійською мовами. Не брати на підпитку участі в політичних дискусіях та не намагатися розплачуватися рублями. Власники зазначають, запровадили візи після візитів хороших руських, які непристойно поводилися. Після розголосу у ЗМІ росіяни образилися та почали занижувати оцінку бару в Google Maps. І змінили назву «Дедайна бар» на картах на «Денацифікація бар». Кривавий Путін з'явився верхи на танку. У Центральному парку Нью-Йорка на дитячому майданчику встановили скульптуру російського диктатора. Місцеві дітлахи не втомлюються випробовувати її на міцність. Зокрема, намагаються відірвати дуло гармати іграшкового танку між ногами пластмасового диктатора країни-агресорки. А також обстрілюють його іграшковими пістолетами. Автор скульптури – вуличний художник із Франції Джеймс Коломіна. Раніше інсталяція вже побувала на дитячих майданчиках у Барселоні та Парижі.
Квіти миру. У Токіо представили спільний українсько-японський проєкт «Flowers of Peace». Про це повідомив у Фейсбук наш посол в країні вранішнього сонця Сергій Корсунський. Квіти миру – це набір з 10 поштових листівок, 5 – з роботами української майстрині Галини Назаренко, ще 5 – з картинами відомого японського художника Тецунаро Каматані. На церемонію прийшли 150 меценатів, підприємців, політиків, у тому числі члени японського парламенту. А ще очільник МЗС та українці, яких прихистили в Японії через російську агресію. За словами українського дипломата, усі надходження від продажу поштових листівок підуть на підтримку України. А ще на презентації японська дівчина з вадами зору, яка співала на відкритті Паралімпійських ігор в Токіо, виконала гімн України українською мовою. Чернобраття українці, усміхнеться доля. Український прапор замайорів на концерті всесвітньо відомого поп-рок-гурту One Republic. На одному з концертів в Торонто українка через натовп передала фронтмену Райану Тедеру синьо-жовтий стяг. Той його розгорнув та повісив на мікрофон. Таким чином, Україну підтримали ще одні світові зірки, і ми вдячні кожному. У своїх соцмережах українка поділилася світлинами із концерту та написала, цитую, «Вперше з лютого відчула себе такою живою і такий зв'язок з людьми. Мій прапор трохи помандрував, дістався сцени, і я вдячна Райану Тедеру за його вчинок». І трошки про солоденьке. Символ сміливості та патріотичності українців відтепер у шоколадній глазурі. Найвідоміша собака України – песик-сапер-патрон, який знешкоджує рашистські подарунки, тепер ще і на обгорці цукерок однієї з кременчуцьких кондитерських компаній. Про це фірма повідомила на своїй офіційній сторінці. Замість грильяжних цукерок, які всім відомі як Тузя, тепер буде патрон. Смакуючи солоденьким, ви не лише піднімаєте рівень глюкози у крові, а й допомагаєте рятувальникам. Адже кожну гривню із проданого кілограму цукерок перераховуватимуть на допомогу ДСНС України, в якій служить наш чотирилапий талісман «Песик-герой-патрон». На цьому в мене все. Крок за кроком разом наближаємо нашу перемогу. Все буде Україна!